Ворожки, відьми, екстрасенси, маги, астрологи та нумерологи зараз об'єднуються та спрямовують свою силу на перемогу України. До того ж, мають свої прогнози на актуальні три запитання. Коли закінчиться війна, яка доля спіткає Дніпро і коли помре Путін? Відповіді в магічному світі шукала наша Анна Гребенчук. Перш ніж ми познайомимо вас з нашими експертками, даємо відповідь на найголовніше запитання – коли в Україні закінчиться війна і ми переможемо? А перемога точно за нами, запевняють ясновидиця, астропсихологиня та окультистка. Після 5 апреля ситуація почне спадати. Після, мабуть, числа 15 апреля ситуація взагалі прийме дуже цікавий оборот, коли уже у людей за поребриком не будет возможности вообще как-то повлиять на эту ситуацию. То есть уже эту ситуацию будет полностью контролировать Украина. Ближе, наверное, к Пасхе или на саму Пасху, где-то в этот период, будет уже 100% понятно, что это будет за нами победа. Но заключение мира как такового, подписание каких-то документов, я так думаю, середина мая все-таки этого года. Конечно же, войну можно начать в один день, но невозможно ее в один день закончить. Поэтому мы будем переходить к мирной жизни в мае. То есть в этом месяце у нас уже будет переход на мирную жизнь. Но полное выведение российских войск, оно идет на сентябрь. Будет шанс завершить войну к концу апреля, началу мая. Это мои личные как бы видения. Начиная с 20 апреля по там 30 апреля и, возможно, там, то есть еще идет начало мая. Но может затянуться еще. То есть как бы могут завершающие процессы начаться все-таки в апреле, но завершиться все-таки может даже еще июнь, июль. А теперь знайомтеся. Катерина Сінчук, ясновидиця, таролог та рунолог. Бачить майбутнє. Питаємо, яка доля Дніпра та області. Прогноз на кінець березня. Ми захищені. У нас дуже сильний ангел-хранитель. Опять же, дуже багато людей моляться. Зараз над Дніпропетровською областю, як купол. Бомбардування Дніпра не бачить її ведична астропсихологиня. На нет ні одного города, которого хоть как-то бы не затронули эти бомбежки. Соответственно, у нас в Дніпрі тоже есть такой момент. Но Дніпр не будет ни вторым Харковом, ни вторым Маріуполем. Поэтому молимся все и надеемся, что так и будет. Я тоже в Дніпрі, все мои друзья в Дніпрі. Дніпр особенный защищенный город. Мирослава Барабаш нагороджена державною та міжнародною нагородами за мудрість та духовний внесок у розвиток України. Радить тримати в душі спокій та молитися. Це прискорить перемогу. Вселенная всегда работает одинаково. То есть, что мы отдаем, то мы и получаем. Поэтому я очень прошу людей держать гармонию в душе, держать нейтральность и жить с молитвой. А от маг-окультистка Наталія Ясинська бачить, що Росія може напасти ще на одну країну. Попытаются перепрыгнуть на ближайшую какую-то вот страну возле нас. Это Польша. Однак, якщо це станеться, то й Польща росіянам дасть лупки. І наостанок, Україні рабів Раші навіть планують заборонити передбачення карт Таро, які не пророкують їм перемогу. Це вкотре доводить, наші сусіди таки обісралися. Тим часом наші дають прогноз, коли здохне Путлер. І я так думаю, що це буде, скоріше всього, 22 августа. Віщують смерть ворогу, а Україні – перемогу. Анна Гребенчук, Олег Радіонов та Максим Мещеряков. Опен'юз, телеканал «Відкритий».